Днями у Малому Березному, що на Великоберезнянщині, пройшов 4-й відкритий фестиваль народної творчості Ужанської долини «Березнянський ярмарок», на котрий зібралися многі чистовинні гості із Словакії, Львівщини, України, Мексики та многих сіл Закарпаття. За традицією, кожний праздник починається із святкової ходи по селу учасників фестиваля, закликаючи народ на свято. Хліб і сіль здавна дарують тим, кому бажають щастя, здоров'я, довгих років життя. Тож і ви прийміть цей гарний хліб, вклоніться йому, як великої подяки до матінки землі. Гарного вам настрою, гарного відпочинку, здоров'я, щастя, благодаті Божої, всього-всього вам найкращого. Солонина, шекемені, цілу ніч не пікли. Сьогодні ми святкуємо 4-й, вже традиційний ярмарок, так називаємо Березнянський ярмарок, фестиваль, який відродився після багато років забуття, бо з Радянського Союзу такі фестивалі не проводилися, а коріння цей ярмарок має ще за часів Чеськословацької республіки, до якого входила наша Подкарпатська Русь, нинішнє Закарпаття. Тут сьогодні зібрані майже всі сільські ради району, які розташовані на території Великоберезнянського району. І ми святкуємо. Це святкується як народний промисел, а також святкуємо як творчість людей. Тут є і творчі люди, картини викладені. Всі, хто, ярмарок. Як колись був сільський натуральний ярмарок, ми цю традицію відродили. І також цей день ми празднуємо або святкуємо день народження села Малий Березний. Тобто перша споминка була у 1427 році, перша письменна споминка. Сьогодні ми празднуємо 592 рік. На імпровізовану сцену, що була вистроєна на стадіоні села, уже зібралися много народу, аби продемонструвати свої таланти. Як і ми прощаємо винуватцям нашим. Хочу привітати всіх, хто сьогодні зібрався на нашому урочистому Березнянському ярмарку, щоб всі знали, всіх околиць, які сьогодні зібралися тут, не тільки з Березнянщини. Цей благословенний край Березнянщина Богом. Тому хочу, щоб всі звідси понесли благословення Боже, щоб не тільки у прославлянні і в співі ви звеличували сьогодні цей край, свій народ, але також, щоб прославляли Бога. Тому благословення всемогутнього, вселюблячого, всемилостивного Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Сьогоднішнє святкове дійство, браті і сестри, черговий раз зібрало нас з вами, і ми, вітаючи один одного, цим самим свідчимо перш за все свою любов до ближнього свого. Свідчимо любов до милосердного Господа. Слова, браті і сестри, які ми дуже часто чуємо, хто не знає свого минулого, той не може творити своє майбутнє. Як ми подивимося із духовної сторони, то ми побачимо, що якраз у цей час, і ми з вами якраз і є творці того майбутнього, що повинні залишити своїм діточкам. В сьогоднішній день я щиро вітаю вас і бажаю всім Божого благословіння. Наймилосердний Господь укріпить усіх вас,
Браті і сестри во Христі, в доброму здоров'ї і премудрості своєї нехай завжди перебуває з вами. У рамках празника святкували і День села Малого Березного. Про давні традиції базаровання розказали ведучі празника та многі виступаючі. Шановні гості, роздивляйтесь, купуйте, ярмаркуйте. Бажаю всім добре відпочити. Бажаю всім добрих знайомств, зустрічей і спілкувань. З святом вас! Браво! На білому світі святині багато, це рідна мати, батьківська хата. Та не забувайте про рідне село, де ви народилися, звідки ви там. Рідний наш березний, ти квітка розмаю, чарівний куток Верховинського краю. Щирі вітання й найкращі пісні сьогодні тобі шлють батьки і сини. Вітаю вас із святом, вітаю малоберезнянців. Знайте, що наше Закарпаття багато на талановитих творчих людей, і ми завжди готові як веселитися, ми завжди готові гуртом і працювати. Нашу працю завжди видно, ми люди сильні і стійкі духом. Бажаю сьогодні гарно відпочити, благословив сьогодні не один священик, тому сьогодні маємо право погуляти. Погуляємо і будьмо гідними кращого життя. Дякую. Нація, котра поважає свою культуру, котра береже свої традиції, вона є, як то кажуть, незламною. Тому я вам щиро бажаю надалі наснаги, процвітання. Організаторам велике спасибі за таке свято. Вони все-таки зберегли традиції, вони можуть їх донести до своїх нащадків. Я дуже радий, що вже вчетверте проводиться даний фестиваль, дане свято на теренах Малоберезнянської сільської ради. Між іншим, це є не тільки районне свято, а це і свято Малого Березного, День села. Тому воно проводиться, воно проводилося з дуже давніх часів і радує те, що воно відроджене в нашому районі. У 20-30-х роках воно тут проводилося, і навіть з Лубні приходили, з того села, де я родом, приходили сюди продавати деякий реманент, промисли, ділитися досвідом сільськогосподарського виробництва. Бажаю гарно віддихнути, набратися енергії до другого свята і на другий рік в такому складі і в більшому прийти на даний фестиваль.
som veľmi rád a ďakujem, že som bol pozvaný pánom starostom Malého Berezného a že dneska tu môžeme byť, môžeme podpísať zmluvu o vzájomnej spolupráci medzi obcov Hostovice a obcov Malý Berezný. Verím, že táto zmluva naštartuje spoluprácu medzi týmito dvoma obcami, že naši obyvateľia z obce Hostovic budú veľmi radi prichádzať tu do Malého Berezného a naopak obyvatelia Berezného budú srdečne vítaní v našej obci Hostovice na Slovensku. Verím, že nielen táto kultúrna spolupráca bude medzi nami, ale naštartujeme aj spoluprácu v čerpaní eurofondov, ktorých je dostatok, že naštartujeme spoluprácu v čerpaní grantov a dotácií tak, aby každý z nás na jednej a na druhej strane pocítil tieto finančné prostriedky, ktoré zlepšia životy nás všetkých ľudí. Ďakujem a požehnaný deň vám prajem. На фестивалі можна було залюбувати красними вишивками, філігранну різьбу по дереву, інтересними живописними картинами та многими другими витворами народного іскусства. У рамках фестивалю були вручені награди учасникам АТО. Dobrý deň, dorohé dámy i panové. V першім ряді дякую за запрошення od starostu Malého Berezného do mesta Svidník i na tým místi by im rád odkázal srdečný pozdrav od primátorky Marcely Ivančovej, ktorú ja reprezentujú dneska. Rovnako by im rád odozdal pozdrav od všetkých ľudí žijúcich vo Svidníku, od Rusnákov, Lemkov, ktorí žijú v našom regióne. Pred časom jem bol na Svitovým kongresi Rusiniv v okresi Stará Ľubovňa na Slovácii, v obci Kamiunka, takže je dobré a je význačné povistiť, že máme spoločnú kultúru, spoločné tradície, spoločný jazyk. A ten vďaka takýmto festivalom, jak i ktorý sa uskutočňuje dneska, treba zachovávať a treba v tým pokračovať a odozdávať ďalším generáciám. Na tým místi by vám poprial šumný deň, krásny jarmok, príjemného strávte s najbližšími a posílám srdečný pozdrav aj zaprošenia do Svidníka. А у кожній палатці виділи ми, які смачні русинські страви приготували гостинки, котрими щедро пригощали гостів фестивалю. Праздник удався на славу. Цей праздник нам дуже всім любиться. Ми чекаємо його кожного року. Всі люди у нас на Березянщині, і думаємо, що всі люди приходять сюди на той праздник. Теж тут не тільки Великий Березень, тут багато людей приходить. Ми дуже його чекаємо, і він для чого важливий, що люди можуть, і я в тому числі, можемо поспілкуватися, подивитися всі вироби, які змогли зробити, постаралися, гарно відпочити, то в першу чергу, а й повеселитися. Дуже інтересно було представлено свадьбове дійство, котре се називало «Вчора била дівку, а тепер невіста». Іванкові. Боже, які ми щасливі, що ми дуждали п'яту дівку мадзилничку віддавати. Та так се люди журили, коли ми мали 5 дівок, що то не будуть з ними робити. А ми, дякувати Богу, то так поналаджували собі паранно. Зятю маємо красних. А низько, мені це вже буде найбільший зять. Свадьба йде, Березний гуляє, низько наша Марічка з Іванком весілля справляють. Розбирайте, а ви, мужиченьки, грайте.
наша молода би ся вказала. А я думав, Але Розмарія має Ой, та заспівати. де Розмарія? Розмарія і Калина заспіва. Та я як Не увиділа, що Калина. Калина з Костринської Ростки прийшла моїх дітей поздоровити. Ай, ту є! Лавицю пісніну ведела, тя свака велику гостину. Ведела тя свака велику гостину. Ой, свату на свату розширяєм хату, бо її темного роду великого. Бо її темного роду великого. Немного їх прийшло, немного їх стало, 74, ще й ззаду 5. 74, ще й ззаду 5. Уйди, Сашко, уйди, побив білу стіну, іди нотя свака на першу гостину. Іди нотя свака на першу гостину. Уберися, Сашко, у шиваної плаття, та будь позирати, якого масятя, та будь позирати, якого масятя. А ще не Розмарія заспівать, а потім молодятися. Господи, кулько можеш мучити тих дітей, чесне слово. Як і би так на других свадьбах. Я го найду потім. Перших закордонних наших колективів то Грузина Фільм, художній керівник кум у шитких кумів Василовський Віктор. Не, правда. Я не даремно вам там землю придав, бо тому йопша. Цветика парадна, художній керівник. Де ви тут бачили Веселовського? Але то кому усіх кумів. Шуміла діброва, я вся розбивала. Шуміла діброва, я вся розбивала. Ой, плакала дівчина, ружа біла лелія, я вся отдавала. Ой, плакала дівчина, ружа біла лелія, я вся отдавала. Не шуми, діброво, та й не розвивайся, не шуми,
ніч пудло не їмало. А з оріху ви сте були такі здорові, як то дорігу чорноголовий. Прийми, молода, і ти молодий. Мамко, няньку і старост, шутко і Стеницька файно свято провели, але про ту громаду ми б хотіли молодим і громаді заспівати про родину, про щастя і про багатство, стародавну лемківську пісню. Ну давай, гудаче, заспіваємо. Дай же Боже в добрий час, як у люди, так і в нас, і в щасливу годину.